Я в порядку, як вони були в бюлетені, знаєте. 15,4% тернополян отримують по 10 сотиків, як би мовити. Партія регіонів. 3,5% Українська народна партія. 6,6% тернополян підуть в Діснейленд, це наша Україна. ХДПУ 1,2 не проходить, даруйте. Свобода, за нашими даними, половина дільниць 25,65. Фронт змін 6,8. За Україну 4,8. Українська партія 3,86. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» 3,68. Це також тільки по Тернополю і це з половини дільниць? Так, 40, так. 42. Олеж, тобто наша Україна за вашими підрахунками теж не проходить, так? Ні, є, наша Україна 6,65, я сказав. Ще питання і ваших підрахунках, скільки, який відсоток проголосував проти всіх? Кількість виборців проти всіх 6,64 у нас. По цих і по кандидатах 5,33 на міського голову. Ще є запитання? Дякую всім, дякую нашим гостям, запрошуємо до кави.